Віджимання, підтягування, підйом штанги. На 2 місяці спортивна зала перетворилась на майданчик для справжніх геройських ігор. Ветерани АТО і люди з інвалідністю готуються до змагань з кросфіту. Настрій учасників – бойовий. Юрій розповідає, втратив ногу під час бойових дій, довелося поставити протез. Однак особливого дискомфорту від цього він не відчуває. Каже, обмеження тільки на папері, жити повним життям протез Юрію не заважає. У нас в Україні, що людина з протезом дуже рідко, дуже важко побачити на вулиці, що людина на коляску дуже важко побачити на вулиці. Тобто ми будемо і своїм прикладом десь ламати ці бар'єри. Тобто, наприклад, я хочу виступити на цих змаганнях, щоб показати людям, що це абсолютно немає ніяких обмежень фізичних, там абсолютно інвалідності тільки там на бумажці людей в голові. Ігри героїв цьогоріч відбуваються втретє. Однак саме у нашому місті проєкт реалізують в оновленому форматі. Разом із ветеранами АТО у змаганнях візьмуть участь цивільні люди з інвалідністю. Як зазначає автор проєкту, ігри героїв – це не тільки змагання. Програма направлена на реабілітацію, фізичну реабілітацію для людей з інвалідністю. Но в дальнішому в нашу програму входить також і трудоустройство. Вона далі розвивається, вже спілкуємося з представителями влади, які готові нас поддержать. Также туда входит доступность. Я надеюсь, каждый город подключится и сделает доступность для людей с инвалидностью. Змагання заплановані на 29 жовтня. Впродовж 2 місяці на учасників чекають тренування. Їх будуть індивідуально розробляти для кожного. 2 місяці – це зовсім небольшой срок. За это время существенно сильнее ребята стать не успеют, но овладеть навыками, выносливее стать смогут. А мы планируем, это будет 3 тренировки в нашем зале. Помимо этого будет домашнее задание. В начале каждой тренировки мы будем овладевать новыми навыками, которые на будущее будут уходить на развитие физических качеств. И будем закреплять пройденные. Ігри героїв – молодий проєкт та вже користується підтримкою багатьох людей. У планах організаторів – вивести змагання на всеукраїнський рівень, аби кожна людина могла надихнутися прикладом учасників – сильних і незламних. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.